З нагоди Дня автомобіліста і дорожника до нас надійшло вітання і для чималенького колективу приватного акціонерного товариства «Ужгородське автопідприємство 12107». Підприємство займається технічним обслуговуванням і ремонтом автотранспорту, міськими та приміськими перевезеннями пасажирів, а також туристів, які подорожують Україною та виїжджають за кордон. Колектив тут надзвичайно відповідальний, спрацьований і високопрофесійний. Тож партнери та клієнти залишаються задоволеними співпрацею із автопідприємством. Адміністрація та профспілкова організація приватного акціонерного товариства Ужгородського АТП 12107 з нагоди професійного свята щиро дякує своїм працівникам за сумлінну та наполегливу працю і адресує їм та усім колегам краю найщиріші привітання. Вітаємо всіх, хто вірний професійному обов'язку. Трудиться на автобусах, вантажному та легковому транспорті, йдеться у листі. Ви керуєте різними машинами, але всі ви на одному шляху. Ваша завзята та відповідальна праця викликає заслужену повагу. Щиро бажаємо всім працівникам автомобільного транспорту та дорожнього господарства щастя, добробуту, нових трудових здобутків, невичерпної енергії, міцного здоров'я, подальшої успішної та безаварійної роботи. Нехай ваші дороги будуть легкими, залізний кінь – міцним, а вдома завжди чекають на вас рідні та близькі. Зі святом вас!